Лікувати та консультувати пацієнтів незалежно від місця і часу, наражати себе на небезпеку зараження. Вони нині на лінії фронту, яка називається пандемія. Як це – працювати майже цілодобово із ризиком для власного життя? Детальніше у наступному матеріалі. У період карантину найбільше роботи у правоохоронців та лікарів. Лікарі ж впритул знаходяться перед небезпекою, як кажуть, на першій лінії фронту, де є небезпека заразитися смертельним вірусом. Вікторія працює сімейним лікарем. Кожного дня має кілька десятків пацієнтів, які звертаються до неї з різними проблемами. Зараз, каже жінка, роботи додалося значно. Так, звернень дійсно останнім часом збільшилося, тому що ми консультуємо по телефону в основному. Зараз з сучасними засобами телекомунікації це стало можливо, пацієнти дзвонять або пишуть, і звернень побільшало, тому що, можливо, раніше, якщо була, наприклад, температура 37, і пацієнт не звертався, лікувався вдома самостійно, то зараз вони всі досить таки насторожені, а можливо і налякані, і тому дійсно звернень дуже, можна сказати, збільшилося. Більшість пацієнтів лікар консультує телефоном незалежно від часу – ранок це чи вечір, незалежно від графіку. При цьому потрібно стежити за пацієнтами, які повернулися з-за кордону, та інколи самому зв'язуватись із ними, розповідає жінка. Мої пацієнти телефонують зранку до вечора, і їм всім надається консультація обов'язково. З самого ранку до вечора неважливо, чи це мій робочий час, чи це не робочий час. 14 днів спостерігаємо, ну і радимо всім самоізоляцію. Ми маємо таку пам'ятку, ми їм надсилаємо, вони її читають і дають згоду на самоізоляцію 14 днів, бо не зрозуміло, був контакт чи не був, а це великий ризик зараження, бо в принципі всі випадки коронавірусу в Україні, вони ж завізні. А вже після того він поширюється. Наразі у поліклініці, де працює Вікторія, вистачає масок, антисептиків та спецодягу. Кажуть, до спалаху хвороби готові. При цьому потрібно пам'ятати про карантин, самоізоляцію та гігієну. Заспокоїти людей, напевно, також одне із основних зараз у нас завдань. Коли дзвонить от такий наляканий пацієнт, ми стараємося оцінити клінічно його дійсно стан, який він є. І коли є певний градус паніки, його понизити, розказати про те, яку симптоматику дійсно мають коронавірусні захворювання, що цієї симптоматики в пацієнта немає. І завжди я кажу своїм пацієнтам, що я за вами на зв'язку, ви можете мені зателефонувати, якщо ваш стан погіршиться, чи ви помітите якісь нові симптоми. Ми з тими постійно на зв'язку. Значно багато часу забирає роз'яснення людям, однак це потрібно робити. Наприклад, як відрізнити коронавірус від інших хвороб, які у нього симптоми. Заспокоїти людей та дати настанову у подальшому лікуванні. До свого стану об'єктивно і оцінити, якщо є якась певні проблеми зі здоров'ям, краще порадитися з сімейним лікарем, а не починати розводити паніку. І дотримуватися елементарних усіх протиепідемічних заходів, які, можливо, на перший погляд кажуться простими, але вони є дійсно дієві. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.